Вітаю з 1 квітня. Сьогоднішня тема не жартівлива. Сьогоднішня тема – перегрівання рук. Я би висвітлила два аспекти в цій проблемі. Перший – психологічний. Другий – фізичний. Психологічне – це все, що своїм коріннячком йде в «боюсь» або «не хочу». Не можу, давайте будемо відвертими, не можу швидше сюди, якщо це правда. А якщо це сюди, в психологічно, то не можу це або не хочу, або боюсь. Наше боюсь або не хочу виразиться в тому, що може заболіти рука, кість, пальці, спина, все, що завгодно, що пов'язано з руками. І ми це припишемо до того, що щось я не то робив, коли грав. А насправді, якщо проаналізувати, то той пальчик, який болів до концерту, чомусь після концерту перестає боліти. Зауважте, таке частенько буває. Отже, коріннячко треба шукати в інших проблемах. Від чого може бути боюсь? Боюсь може бути від того, що я, наприклад, боюсь конкурувати, або я боюсь не виконати якесь завдання, або я боюсь погано виглядати на сцені. З цим ми потім окремо розберемось. З чим може бути не хочу? Я не хочу це грати, я не хочу, мене змушують в такі сроки грати. Я не хочу грати, коли поруч грає ще хтось інший. Я не хочу грати на цій скрипці, на тій скрипці. Я не хочу взагалі, просто от зараз не хочу. І мене змушують. Оце, мені здається, головний такий момент від «не хочу» і «боюсь». З психологічними так поверхово розібралися. Подумайте на цю тему. Тепер перейдемо до фізичних, які нам здаються більш вагомими і більш об'єктивними. Хоча насправді я би подумала, що було яйце чи курка спершу. Отже, фізичні. Фізичні, я би до них віднесла об'єктивні якісь причини. Це, наприклад, грання в холодному приміщенні. Да, це може бути дуже небезпечно, це дійсно небезпечно. І це дійсно на нерозігріті м'язи, які у спортсменів можуть виникнути проблеми. Може бути якась перенапруга від складних завдань, і які не вивчені, а граються на сцені чи граються в якихось таких умовах некомфортних. І від того теж можуть перевтомитися, затиснутися м'язи. З об'єктивних фізичних може бути навіть користування смартфоном. Цей невинний з першого погляду об'єкт може стати великою проблемою для оцього м'яза, для м'яза правої руки великого пальця. Мій тато, Богдан Куторович, всім вам дуже відомий, казав, що і взагалі так він і робив. Він користувався телефоном лише так, щоб не затиснути оцей м'яз, бо він, до речі, лікується дуже складно, якщо вже починає боліти. Отже, майте це на увазі. Це, що стосується телефону. Ще один момент, який я хотіла би згадати, це коли ми починаємо грати після великої перерви із таким ентузіазмом, що потім на другий-третій день або на перший починаємо відчувати біль в руках. Звичайно, певна річ, що так і буде, якщо накинутися після довгого неграння. Отже, з цим треба бути дуже уважним і обережним. Будьте уважні і обережні, як на вокзалі. Я би порадила для того, щоб входити в форму, як ми це називаємо, да, знову вертатися до повноцінної гри, починати грати з того, що дуже-дуже добре знаєш. Для цього треба мати те, що дуже-дуже добре знаєш.
Свого часу ми, коли вчили з Юлькою Навару, і грали її кожен день по декілька годин, і це було приблизно протягом півроку, якщо не більше. Колись Юля казала, що скоро рік буде нашій Наварі, але ми грали кожного дня. То я розуміла, що вартує мені тільки взяти скрипку і заграти пасаж. Повільному темпі вільною рукою, який я знала вже на зубок, і через 2 секунди в мене верталося відчуття повної свободи, тепла і вільності. І я зрозуміла, що у кожного має бути такий твір, або такий пасаж, або щось те, в чому ми можемо себе відчувати повністю свободними, вільними, і тоді ми будемо вертати оце відчуття, і воно буде перекладатися на наступне відчуття в заняттях. До фізичних таких причин перегравання рук я би, як я вам вже сказала, віднесла «не можу», але таке не капризне «не можу», «не можу», «я не можу», а таке об'єктивне «не можу». Так, бувають якийсь репертуар або бувають якісь технічні завдання, з якими ми ще не стикалися, або які ще не відпрацьовані, і дійсно можна сказати, що ще не можемо це заграти, або хтось не може заграти. Що я пораджу в такому варіанті? Не буває таких фізичних вправ на скрипці, які ми взагалі не можемо зробити. Ми можемо зробити поетапно. Поетапно вивчати навіть найскладніший твір. Розбити його на дрібнесенькі такі відсіки, на дрібнесенькі завдання, задачі. От як я нещодавно розбивала навіть на завдання на сексти робити спершу поєднання 2 секст. Це перший крок до того, щоб заграти на один смичок в швидкому темпі ідеально сексти. Отже, я пропоную всі складні технічні моменти вивчати правильним прийомом, його відшукувати або з викладачем, або навіть самому можна це зробити. Якщо ставити за мету робити це вільною рукою, а вільна рука як перевіряється? Ми ставимо ручку на гриф і розуміємо, що от вона вільна. Якщо пальцями порухати, точно вільна. Якщо це терція, ми ставимо в зручне положення і просто її тримаємо якийсь час, да, щоб рука звикла. Не треба зразу грати, не треба панікувати, що щось не виходить. Вийде, тільки поступово. Любима наша скрипка, ми всі з вами зібралися для того, щоб вона заспівала якнайкраще, найкращим своїм голосом. Звичайно, в неї, в скрипці, немає бажання зробити нам боляче. Звичайно, це наша з вами відповідальність. І якщо вже так сталося, що руки або болять, або, не дай Боже, перегралися, я пропоную декілька таких конкретних виходів з ситуації. Це медичний або екстрений, я б сказала, профілактичний. Друзі, що ми перше робимо, коли заболіла ручка? Що ми звикли робити? Звичайно, бігти за мазями і мастити. І, як правило, обираємо якусь одну. А тут я вам розкажу, що мені свого часу радив робити видатний хірург, видатний лікар. Він професор по кісті в Інституті ортопедії. І звати його Володимир Григорович Лисков. Він лікував видатних музикантів і видатних спортсменів, до речі, теж. Отже, що він радить? Він радить поєднувати мазі. Не одну якусь брати, а брати декілька. Наприклад, траумельце він її дуже любить, або
Цельте, це теж з хеліксських препаратів, або він любить мазь живокост, або це може бути діклак, долобене, ще якісь, які діклофенак, да? От я то, що знайшла вдома, це діклофенак, і траумель в мене є, але зараз не можу вам його знайти, а знайшла тільки в ампулі, навіть от таке я маю. Це вже коли дуже болить, і коли є якийсь лікар, який може підшкірно в проблемну зону дати укол, але це самим не можна робити. Отже, тримаю в руках одне помічне таке помічну мазь. Пізнаєте? Наш дорогенький Лашада гель. А насправді це ализан, гель двойного дійства, пише, охолоджуюча і зігріваюча мазь. Це порадив свого часу мені ще Борічка наш. І ці мазі, вони взагалі для тваринок. Так? Вони не продаються в таких аптеках для людей, вони продаються в аптеках ветеринарних. Але Лісков теж каже, що це супермазь. Її треба капельку, щоб не опалити шкіру. І я, до речі, кожен раз беру на гастролі з собою, от трошечки маю на всякий випадок. Раптом якась перша психологічна історія відбудеться, і в мене щось, не дай Боже, там почне відчуватися, то я маю для психологічної історії, я маю собі заспокоєння, що у мене є в номері або в футлярі ця мазь, і мені нічого не страшно. Отже, я спокійно, як правило, навіть і не потребую її намастити. І от цей лошадагель, він дуже помічний, пропоную вам все-таки мати його в своїй аптечці. А тепер два лайфхаки, які дуже помічні тоді, коли взагалі нічого нема поруч. Навіть три. Перший від мене особисто. Друзі, як тільки починає боліти рука або відчуватися напруга, кидайте миттєво. Не треба догравати пасаж. Нічого не станеться, якщо ви його кинете. Да, є серед вас такі завзяті, що я мушу через це пройти, я мушу його закінчити. Ні, руки дорожчі. Те саме вам пропоную робити, якщо щось трапляється на концерті чи ще. Грайте в півсили. Концерт пройде, а ви мусите свої руки берегти. Те саме академи. Ніколи не грайте через біль. Ніколи. Святе правило. Запам'ятайте його, нехай воно закарбується у вас. Ваші руки – це саме дороге, що у вас є для вашої скрипочки. Другий лайфхак від мого тата. Якщо раптом ви відчуваєте, що щось почало тягнути, боліти, колоти в кожного по-різному. Перше, пам'ятаємо, що миттєво припиняємо. Друге, біжимо в ванну або там, де є гаряча вода, і ви можете свою руку поставити під гарячу воду. Одразу її прогріти. Просто гаряча вода дуже добре це робить і миттєво. Це від мого тата вам такий невеличкий подаруночок у вигляді от такого, такої поради. І від Борічки третя порада. Він взагалі пропонує періодично, коли ми щось вчимо довго одноманітне, да, і навіть іноді не помічаємо, що вже втомилися, нам треба встати, підняти руку, так от обидві кращі, і потім вільно їх спустити і відчути, як кров туди йде аж до кінчиків пальців. І тоді наступає довгоочікуване розслаблення, і всі зажими йдуть, і ніби от за короткий час можна перепочити. І саме головне правило – не забувати, що треба кидати грати на якийсь час, і треба грати, займатися тоді головою. Друзі мої,
Це тема для окремого відео, як ми можемо займатися без інструменту. І я вам скажу, що просування і прогрес наступають значно швидше, коли ми займаємося головою, лише ментально. Я по собі скажу, що коли я займаюся з вами, то в мене форма зберігається, навіть якщо я не торкаюся скрипки. Довший час я все одно, коли її беру, таке враження, що я грала весь цей час. Чому? Тому що ми граємо головою, ми даємо команду нашим м'язам рухатись. І коли ми аналізуємо всі наші рухи, це автоматично, ніби вже ці рухи відбулися. Бо мозок практично не відрізняє, що є реальність, а що є думка. Якщо думка є, то для нього це і є реальність. Будьте уважні з вашими думками. Ну і невеличкі, маленькі. Для когось подарунок, для когось сюрприз, для когось приємний такий спогад. Ви думаєте, я дарма сижу в вишиванці? Ой, заграй-ка, музиканте, як файно граєш. Ручки би ти не боліли, як перебираєш. Поехали, баянчик. Можем? Давай, Виталий. Твой баянчик? Давай, быстро, Даша. Поехала, все. Можем? Ручки бы ты наболели, як перебираешь. Як перебираешь. Як? А чайника? Я тоже хочу ему стучать. Психанула. Ирося, работаем. А скрипочки из рэпочки? Ну, скрипочка хорошо. Я могу сюда влезть. Как раз вот так. Ой, заіграй-ка, музиканти, як файно граєш! Ручки би ти не боліли, як перебираєш. Ручки би ти не боліли, голова ніколи. Ти в нас такий веселенький, як зазулька в поле. Твій баянчик, я горганчик, а мехи з корінку. А скрипочки із репочки, а струни з барвінку. А як ми собі заіграємо, чути нахер!